Зачем ты села в эту чертову машину? Зачем? Он не может остаться инвалидом? Прости меня. Я лично буду за тобой присматривать. У нас скоро свадьба, и он должен не тобой заниматься, а мной. Ты что, влюбилась в него, Аня? Может, сначала покалечить, а потом приласкать, как собачонку, да? Я тебя вылечу, и ты будешь ходить. Дівчина з персиками. Завтра о 21:00. А ти вже знаєш, що одягнеш у новорічну ніч. До Нового року залишилось 8 днів. Просто зараз жіночий гель для душу Ісана в асортименті лише за 19,95. Ціну захищено у Ватсонс. Ватсонс, браво, як тут цікаво! Галина Степанівна, у Марійки вологий кашель. Більше тижня. Порадьте дієві ліки. При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Я люблю таке. А ми вже не кашляємо. І подякуємо за це. Пектолвану С. У Комфі є подарунки для всіх. Навіть для поганців. Біль завжди такий надокучливий. Та тобі під силу не дати йому розгулятись. Налгезін. Зупини біль, перш ніж він стане занадто великим. Налгезін. Сприяє швидкому знеболенню. Твоя енергія робить твою країну сильнішою. Не зупиняйся. Енерджі. Бензин твоєї країни. Мама завжди помічає все першою. І першою приходить на допомогу. Так само, як і Гербіон. Гербіон з перших днів кашлю. Золотий вік. З новим роком. Зміна кольору, втрата блиску, деформація нігтьової пластини, неприємний запах. Естезефін – препарат для лікування грибкових інфекцій нігтів. Естезефін сприяє знищенню грибка нігтів. Щоб ти не любив, ти любиш крабів. Крабові палички вічі. Стародавні часи зберігають багато секретів. Новий Colgate «Стародавні секрети» поєднує стародавні китайські рецепти з новітніми технологіями Colgate для здоров'я зубів та ясен. Новий Colgate «Стародавні секрети». Іноді заспокійливі препарати перетворюють нас на овоч, черепаху або ліниця. А хочеться просто залишатися активною людиною. Біфрен заспокоює нерви, стимулює пам'ять та розумову діяльність. Біфрен. Кожна чашка кави Льор запалює мить насолоди. Народжена з майстерно відібраних зерен. Кава Льор. Льор. Кава бездоганна, як золото. Біосон – препарат, що гармонійно поєднує рослини та синтетичні компоненти. Подвійна комбінація для солодкого сну та бадьорого ранку. Біосон – розумне поєднання для сну і засинання. Асіно – швейцарська якість, українська ціна. It's a new dawn, it's a new day, and I'm feeling good. Новим Палмолів розкіш олій подаруйте своїй шкірі розкішне сяйво. Новий Палмолів розкіш олій. Назоферон – противірусний засіб для лікування та профілактики грипу та застуди. Назоферон можна дітям з одного місяця, старші для лікування, молодшому для профілактики. Назоферон – захисти найдорожче. Візьміть під свій контроль славнозвісного привида Спарти Кратоса в грі God of War 3. Вирушайте на небезпечне полювання за казковими скарбами в грі Uncharted 4. Дайте відсіч машинам, що викрали у людства майбутнє в грі Horizon Zero Dawn. PlayStation 4 на 500 гігабайт за спеціальною ціною в комплекті з трьома іграми і підпискою PlayStation Plus на 3 місяці для тих, хто грає. Висока температура, головний біль, жар, закладений ніс. Тобі при застуді потрібен iDrink. iDrink приймай, застуду долай. Скільки часу тобі потрібно, щоб її завести? У когось ніколи не виходить одразу. Головне, щоб у тебе вона заводилась миттєво. Зимове пальне на око. Люблю, коли вона заводиться. Тільки зараз гаряча ціна. Залишилося 8 днів. Встигніть підключити інтернет і телебачення від Волі лише за 69 гривень на місяць. А також Wi-Fi роутер. Телефонуйте 0800 212 800. А ти вже знаєш, що одягнеш у новорічну ніч. До нового року.
нового року залишилось 8 днів. Пако Рабан представляє. One Million. Lady Million. Аромати від Пако Рабан. Різдвяна зірка з Бельгії бажає вам яскравих свят. В Іспанії є своя національна гордість, гастрономічна пристрасть – паелья. Не перемішуйте рис, чекайте. Я використаю цілий коктейль з морепродуктів. Це справжнє джерело йоду та вітамінів. Buen provecho або смачного. Морепродукти в одний мір, коли корисне, таке смачнюще.